8 серпня у приміщенні Смілянського відділу поліції була проведена кущова координаційна нарада правоохоронних органів, розташованих на території, яка знаходиться під юрисдикцією Смілянської місцевої прокуратури. На захід також були запрошені керівники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Головною темою наради стало підбиття підсумків роботи за перше півріччя 2018 року та обговорення питань щодо протидії та профілактики злочинності та корупції. Проведення вказаної наради, в тому числі, обумовлено низкою недоліків, прорахунків на цій ділянці роботи, що потребує негайного вжиття якихось узгоджених заходів. Да, аналіз реального стану справ засвідчив, що в принципі десь є якісь позитивні тенденції щодо зменшення злочинності на території підконтрольної Смілянської місцевої прокуратури. Однак, якщо більш глибше подивитися на цю ситуацію, то спостерігається все одно збільшення рівня злочинності, якщо брати на кількість населення у Смілянському та Кам'янському районах, які вони перевищують значно вище рівня обласного показника, спостерігається кількість грабежів і умисних вбивств більше, ніж вдвічі, якщо брати умисні вбивства, злочинів у сфері громадського порядку моральності. У Смілянському і Чигиринському районах відмічається значний ріст особливо тяжких злочинів. Також турбує особливо і стан розкриття кримінальних правопорушень, оскільки відсоток розкриття є значно менший, ніж по області. Прокурор наголосив на низькому рівні розкриття злочинів та на бездіяльності правоохоронців. Також, незважаючи на те, що в принципі і закінчені декілька проваджень, які можна порахувати на пальцях двох рук у сфері бюджетній, у сфері корупції, у земельній сфері, однак ефективну роботу вказану не можна назвати. Ну, приклад дороги, в принципі, в Смілянському районі і в інших всім відомі, да? Я думаю, що не можна сказати, що там кошти не розкрадаються, однак кримінальні провадження не закінчуються, суд не скеровується, обвинувальні акти. Також це стосується і лісової сфери, стосується це і земельної сфери. Також турбує те, що правоохоронцями Смілянщини не було виявлено жодного факту неправомірної вигоди місцевим, зокрема, якщо брати. Так? Так. Не можна також назвати і роботу правоохоронців щодо протидії документування виявлення злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних засобів. Також роботу слідства вважати задовільною взагалі не можна сказати, що вона задовільна. Як це так? Я проаналізував, подивився, якщо провадження закінчує більше одного провадження на слідчого місяць закінчується. Ну, суд скеровується обвинувальний акт. Це робота. На питання, які окреслив представник обласної прокуратури, керівники підрозділів поліції намагалися надати мотивовані роз'яснення. Першим до слова був запрошений тимчасово виконуючий обов'язки начальника Смілянського відділу поліції Олександр Матвієв. Він окреслив роботу відділу у порівняльній статистиці з минулим роком, але присутніх більше цікавила кількість відкритих кримінальних проваджень щодо незаконного обігу наркотичних засобів. Як виявилося, смілянськими поліціянтами відкрито лише одне. Це неабияк обурило заступника прокурора, адже з його слів вже котрий рік поспіль ситуація не зрушується з мертвої точки. Пам'ятаєте, ми в минулому році по Смілі силами апарату прокуратури області, тільки слідством прокуратури, задокументували 5 збутчиків, вам відомих тут, які постійно тут збивали, і ніхто на це не дивився і закривав очі. Ну чомусь. 5 ми за одну реалізацію 5 збутчиків задокументували в Смілі безпосередньо. Чому у вас так відбувається? Ви там з ними бороводи водите чи як? Будь-чи там. Чому Сміла вже 3 роки поспіль нічого не виявляє, не документує, а інші органи, СУ, СБУ і слідство прокуратури навіть, це не наша підслідність, і ми виявляємося все. Відповідаючи на це питання, начальник слідства Смілянської поліції нарікав на відсутність коштів для виявлення осіб, які займаються збутом наркотичних речовин. А тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу на недоукомплектованість особового складу та відсутність досвідчених кваліфікованих кадрів. Фінансування коштів до нас
в явній кількості не надходить. Тобто всі 307 ми документуємо 309-ми. Всі ці справи у нас документуються обшуком з відеозаписом по нових змінах в КПК. Дійсно, проведення оперативних закупок, надходження коштів, хотів би це питання підняти в черговий раз, щоб дійсно можна було проще ці кошти доставати, щоб проводити, легалізувати ці всі заходи і виявляти таким чином осіб, які збувають наркотичні засоби. Інформація поступає, інформація не укривається, якщо кажете, хороводи ми вводимо. Тобто проводимо обшук, виявляємо того самого збутчика наркотичні засоби, порушуємо кримінальне провадження. Недостатня кількість людей і дуже велика кількість заходів в інших районах, по нашому кучу. Тим більше, так само по іншим службам. По нарядам СРПП, які б могли здійснювати нагляд за безпекою дорожнього руху, за громадською безпекою, вони їдуть десь, від'їжджають на Умань наряди, на Золотоношу, на Черкаси. У нас залишається 1-2 наряди на місяць, на добове чергування. Наш район трохи великий, так само вокзал, пасажиропотік великий, так само знімаємо з поїздів, кожної ночі виїжджає туди наряд. У Чигиринському та Шполянському районах ситуація ще критичніша, адже за звітний період не зареєстровано жодного факту збуту наркотиків, хіба що силами правоохоронців наркоманія у цих районах абсолютно поборена, зауважив Юрій Ковтун. Також були обговорені причини і інших недоопрацювань правоохоронних органів Смілянського куща. Під час обговорення постало питання й про дороги Смілянщини та відсутність реакції на їх незадовільний стан з боку правоохоронних органів. У рамках обговорення цієї проблеми представник Смілянської РДА Сергій Глізнєцов проінформував присутніх про стан ремонтів доріг на території району. У нас було зроблено по Малому Старосіллю, по Сунках, Сміла Сунки, дорога. Ну і на сьогоднішній день очікується вже фінансування Березняки, Райгород, Кам'янка. Питання вирішується в плані того, не всі ті співфінансування, які з державного бюджету заходили на наші дороги, да? Районна рада спільно з районною адміністрацією виділила співфінансування там у межах, по-моєму, 20% співфінансування. А по витрату коштів, ну, я вам зараз кажу, по Сунках, це ремонт доріг на 800 тисяч, там були кошти, по Самородку на 2 мільйони, ну ви ж знаєте, Сергій Володимирович. По Яблунівці, Березняках, там 16 з державного бюджету і плюс 5 з нашого, тобто 19 тисяч, 19 мільйонів оце ця дорога. Ну, як сказав тільки, що Сергій Володимирович, вона вирішується і ми так думаємо, що вона буде зроблена. У свою чергу присутній на нараді заступник голови районної ради Василь Латинко наголосив на необхідності проведення правоохоронцями профілактичних заходів з дітьми. Також Василь Миколаєвич констатував, що дільничі дуже рідко відвідують села району. Голови сільських рад практично їх не бачив. На кожній сесії сільської ради стоїть питання про участкову. Сказали тоді, що їх немає. Зараз я так зрозумів, що якоби набрали більш-менш, ну, вже штат укомплектували, то в мене прохання, щоб вони відвідували села. Навіть коли людина бачить в селі участкового, то є людину в формі, вони розуміють, що у нас є влада, у нас є правоохоронні органи, які несуть якусь певну відповідальність. Виконуючи обов'язки начальника Смілянського відділу поліції Олександр Матвієв запевнив, що працюють над покращенням цієї ситуації. Увага, діти на дорозі так само буде проводитися. Обов'язково працівники сектору ювенальної превенції будуть у школах. Всі школи, без виключення район, місто, в усі школах вони будуть. Далі по дільничим на район, на 3 дільничих. Тих, кого набрали, їх 5 чоловік, які ще без зброї і не допущені до самостійного несення служби. Транспорт на сектор превенції один. Одна Нива, яка, не хочу сказати, що вона в справному стані, вона трохи їздить. Пальне виділяється в достатній кількості, але ж все це буде проводитися. Підсумки наради підбив керівник Смілянської місцевої прокуратури Володимир Яценко. Під час проведення минулої координаційної наради вони будуть продовжені, оскільки дійсно неналежним чином була проведена робота в сфері виявлення злочинів в сфері грального бізнесу,
виявлення незаконних пунктів прийомного брухту та інше. І в тому числі ж і порушень в сфері, в земельній сфері. Це все буде залишатися, продовжувати на виконання. Такі спільні наради потрібні, зазначили виступаючі. Це розуміння реального стану справ для ефективного вирішення нагальних проблем. Також потрібна активна співпраця всіх структурних підрозділів правоохоронних органів.